У кардіохірургічному відділенні Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру проводяться фактично усі типи кардіохірургічних втручань. А за останні 2 роки вдається проводити всі протезування аортального клапана виключно через міні-доступ. Останні роки операції оперативне втручання ми проводили вже давно всі, а от із новинок це саме протезування клапанів серця через міні-доступи, що є сучасним трендом у всьому світі, що подобається нашим пацієнтам, що є дуже набагато легше переноситься така операція пацієнтами, аніж звичайна повна стеренотомія, що дозволяє суттєво полегшити післяопераційний стан пацієнта, суттєво скоротити час інтенсивної терапії. Ну і відповідно зменшити витрату фінансів нашого закладу на лікування таких пацієнтів. Також ми періодично проводимо операції на відхідній частині аорти, в тому числі і складні операції при гострому розшаруванні аорти, при яких смертність без операції може досягати фактично 95%. Протягом кількох років такі операції вдалося зробити вже 45 пацієнтам. Щоб могти здійснювати оперативні втручання через міні-доступ, лікарі довго готувалися і навчалися, і консультувалися у провідних фахівців. Оскільки міні-інвазивна кардіохірургія активно розвивається у світі, то ми також не могли залишитися осторонь, і наша бригада активно включилася в цей процес. Звісно, що це потребувало і стажування за кордоном, і приїзду закордонного нашого друга великого професора Віденської клініки АКГ Альфреда Кохера, який приїжджав на перші декілька оперативних втручань. Із його активної участі, активної допомоги були вони проведені, і після того ми вже почали виконувати їх самі. Через пандемію коронавірусу проведення будь-яких оперативних втручань значно пригальмувалися. Але я думаю, що ми не тільки продовжимо, але і збільшимо обсяг і види інших оперативних втручань, які будуть проводитися через міні-інвазивну методику. Пацієнти довіряють закарпатським лікарям і довіряють своє здоров'я справжнім спеціалістам. Тому кількість хворих, які звертаються за кордон або в інші лікарні України, дуже низька. Практично дуже мало пацієнтів, які виїжджають кудись оперуватися. Це, як правило, пов'язано або з тим, що там у них є родичі десь, або якісь знайомі. Або пацієнти, на жаль, знаходяться вже в такому критичному стані, що в зв'язку з тим, що все ж таки у нас не є абсолютно 100% забезпечення всім необхідним обладнанням, ми змушені цих пацієнтів відправляти в центральний інститут для проведення оперативних втручань. Люди, у яких є хронічні захворювання, зокрема і серцеві, на час пандемії коронавірусу знаходяться у підвищеній зоні ризику. Тому їм особливо потрібна консультація у лікаря. Та чи можна особисто звертатися до лікаря у період епідемії? Та чи варто відвідувати поліклінічні відділення? Хочу сказати нашим краянам, що наше поліклінічне відділення відкрите для амбулаторного прийому. Ми, як законослухняні громадяни, ми виконуємо всі вказівки центральної та місцевої влади при поділі нашої України на різні тепер зони, від зеленої до червоної. Але хочу ще раз наголосити, що це не означає, що треба тепер сидіти вдома, страждати від захворювань серця, і не приходити за кваліфікованою допомогою. Статистика захворювань на COVID-19 серед медичних працівників досить висока. Проте інфікованих одразу ізолюють, а всіх, хто працює в лікарні, регулярно тестують та перевіряють за дотриманням усіх засобів захисту. Лікарі завжди при якихось ризиках використовують всі необхідні захисні халати та маски. Тому також ризик захворіти дуже низький. За останній час, вже тривалий час, у нас немає випадків захворювань медичного персоналу на ковід. Насамперед, якщо мова йде про людей із серцевими захворюваннями, лікарі закликають не страждати від болю та не запускати своє здоров'я. Якщо у вас є якісь захворювання, ви приходите в поліклініку,
для того, щоб прийти в поліклініку, не потрібно робити аналіз на ковід. Приходите в поліклініку, лікар поліклініки вас огляне. Якщо це є можливим, вам в будь-якому випадку нададуть консультативну допомогу і відправлять вас додому лікуватися. Якщо ж ваш стан буде вимагати госпіталізації, то госпіталізації не заборонені на сьогоднішній день. Вони обмежені, крім тих пацієнтів, у яких є настільки важкі серцеві чи інші захворювання, що можуть спричинити ризик смерті чи інвалідності цього пацієнта. Тоді такий пацієнт, проводиться йому аналіз на ковід, і він госпіталізовується в наш заклад, він отримує кваліфіковану медичну допомогу, і через який час іде спокійно додому вже в зовсім іншому стані, з необхідним лікуванням, з необхідними рекомендаціями. Тому будьте свідомими і дбайте про своє здоров'я.